Вітаю вас, дорогі долиняни, мешканці нашої громади. Продовжуємо нашу роботу, рубрику «Діалог із громадою». Продовжуємо відповідати на ваші запитання і вирішувати ті проблемні моменти, про які ви вказуєте. З часу нашої минулої розмови прийшло не так вже й багато часу, але запитань вже назбиралось, якщо я не помиляюсь, 12. Дякую за вашу активність, воно потрібно, корисно і точно буде сприяти вирішенню цих питань, які в нас є. Їдемо. Катерина, наболіла дорога від повороту ГПЗ до села Діброва. Вже нічого не можна зробити, пройде небагато часу і ми взагалі залишимось без дороги і доїзду на роботу. Пані Катерина, знаємо про цю проблема, але на дворі, на жаль, зима, а в зимовий період часу ні емульсію не роблять. І відповідно, якось ремонтувати дорогу дуже складно. Тому, як тільки в нас потеплішає, прийде весна, дорога на Діброву закладена одною з перших, яку ми будемо ремонтувати. Олександр, не працює велосипедний світлофор, а також на ньому ліхтар зі сторони вулиці Грушевської. Ліхтар точно може полагати комгос, а світлофор зверніться в сад. Так і зробили, звернулися до фахівців служби автомобільних доріг. Вони приїдуть, зроблять, а ліхтар, за моєю інформацією, вже наше комунальне підприємство комгос полагодили. Анна, доброго дня. Коли на проспекті Незалежності 7 буде зарізано ялинку з боку бібліотеки? Друге, вже 10 жовтня не прибирають глину, ззаді дворі бібліотеки, результату немає. Щодо ялинки, ну зовсім не очевидно, що її там треба різати. Так, на це є відповідна вона служба, які мають скласти акт, якщо вона, не дай Бог, там аварійна і так далі, то тоді підлягає зрізання. Якщо ні, ну то ніякі ялинки різати не потрібно. Щодо глини в дворі, минулого разу було таке запитання, я давав доручення комунгоспу, там питання знають, і я би вас просив звернутися до голови ОСББ того будинку, а також до депутата на окрузі. Там є розуміння в них, і в голови ОСББ, і в депутата щодо використання тієї глини навесні для благоустрою території. Тому вона буде використана, і тої купи глини не буде, але потерпіть трошечки. Уляна, біля озера не світяться лампочки, прошу поремонтувати, бо темно. Дуже дякую. Звернемо увагу. Денис Сергійович, доброго дня, пане мер. Чи планується в долині якісь нові торгові центри? Чув, що, здається, по вулиці Грушевської, 4 буде будуватися новий. То це буде супер, мешканцям не вистачає таких місць, де можна погуляти, закупитися. Денис Сергійович, є наміри підприємця будувати. Міська рада зрозуміла, що не будує ніяких торгових центрів чи їм подібних. Наміри підприємця є, громадські слухання проводилися, детальний план території на виході, справа за депутатами, підтримувати чи не підтримувати. Денис, на перехресті вулиці Грушевського, Степана Бандери, біля А-банку, магазину Єрмоліно, поламалися два світильники на одній опорі. Вони світили на пішохідний перехід. Дав завдання КП «Комунгосп», я думаю, що сьогодні вже буде полагоджено. Вероніка, неодноразово зверталась до вас, жителі села Діброва, з приводу ремонту дороги до нашого села і в самому селі те, що було зроблено. Ну так, ми минулого року почали ремонт, почали звідти сторони Солукова, наскільки там час і ресурси нам дозволили. Надалі, на жаль, перестали заводи робити емульсію, і ми не змогли в листопаді продовжити роботи. Я вже відповідав, ми обов'язково Діброву будемо робити цього року, одну із перших. Мар'яна, чому військкомат виловлює чоловіків і худобу? Попливайте як мер, щоб не було таких випадків, це ваша громада і ви за неї відповідаєте. Мар'яна, ми не відповідаємо за військових і за їхні дії, в них є свої завдання і вони їх виконують. Як виконують, ну це оцінювати їх прерогатива їхнього командування, їхнього керівництва. Ми за законом у військовий час органи місцевого самоврядування
максимально сприяють військовим здійсненню їх завдань. Тому сприяти ми будемо. Денис. По вулиці Грушевського, ззаді старої котельні, там, де мусорні полігони, стоянка з лавочками, не працюють ліхтарі, які мали освітлювати лавочки і котельню. Звернемо увагу комунгоспу, усунемо, запрацюють. Михайло, пане голово, інформую вас про те, що асфальтове покриття по вулиці Шептицького СХА, яке було укладено в жовтні 22-го року, почало розсипатись. Прошу поінспектувати далекобійні дороги на початку вулиці Шептицького, де чітко видно вибоїни. І питання до вас, чи будете висловлювати претензії до даного підрядника, який виграв тендер на ремонт даного відрізку дороги, тим самим неякісно його виконавши. Пане Михайло, обов'язково проінспектуємо. Якщо, не дай Бог, там було, ну, почало воно портитись, обов'язково той виконавець робіт виправить все. Більше того, цього року ми плануємо, я даю пропозицію таку для депутатського корпусу при розподілі вільних залишків, щоб ми другу половину дороги цього року зробили. Відповідно, вже повністю Шептицького висока має бути принаймні той відрізок заасфальтований. Андрій, чому влітку не поремонтував тротуар по вулиці Грушевського? Я розумію, що ви їздите автомобілем, вам начхати ж там з тим тротуаром, світло вуличне не вмикаєте, люди ж через ці ями падають. Дуже оціночне твердження щодо того, що їздить чи не їздить. І їжджу автомобілем, і ходжу пішки, і це нормально, так як всім. Ми в тих умовах, які були минулого року, спробували зробити ту кількість доріг і пішохідних доріжок, яку змогли. Нам вдалося щось зробити. Звичайно, за один рік зробити все неможливо. Ми пам'ятаємо про вулицю Грушевського, там є нормальний проєкт її реконструкції. І тільки як у нас будуть ресурси, можливості, ми обов'язково зробимо і тротуари. Мені би хотілося, як і всім нам, щоб всі тротуари були зроблені, але це неможливо, ну, за один рік зробити. Людмила, що це за ідолопоклонство в центрі міста? Хіба християни можуть ставити плакати з поклоніння людям? Ну, з одного боку важко коментувати щось таке, коли люди пишуть які переконання у своїй правоті. А з іншого боку, я думаю, не те, що думаю, впевнений, що це зовсім не можна називати тими словами, які тут написані. Це наша пам'ять і наша шана хлопцям, які віддали своє життя за те, щоб ми мали нормально тут, щоб могли жити, працювати, виховувати дітей. І ми не поклоняємося там в якийсь спосіб, незрозуміло який. Ми віддаємо шану і дякуємо тим людям, які віддали найдорожче, що в них було. За нас з вами. І за тих, хто, ну, приблизно таке пише, в тому числі. Тому не тільки плакати в нас будуть, а й пам'ятники в нас будуть. І ми зараз вже оголосимо конкурс на ескізний проєкт такого пам'ятника. І обов'язково це в нас буде. Це робиться в усьому світі, і це правильно. Щоб і ми з вами, і наступні покоління пам'ятали про той подвиг, про ту жертву, яку склали ці люди, найкращі сини і дочки нашого народу, і обов'язково їхня пам'ять буде увіковічена. Вони будуть як у наших серцях, молитвах, в пам'яті, так само і в зображеннях. Чи це меморіальні дошки, чи це банери, чи це пам'ятники, і це правильно. А на сьогодні все. Я дякую вам за вашу активність. Сподіваюся, що ряд питань ми зможемо вирішити. В скорому часі ряд трошечки в довшій перспективі. Але, тим не менше, я закликаю все ж таки писати, давати свої пропозиції, давати запитання. Це зворотній зв'язок і це можливість чути один одного і вирішувати ці проблемні моменти, які в нас є. Дякую, до нових зустрічей!